ситуація сьогодні виглядала наступним чином. Я о 12:30 приїхав до Харківської лікарні «Укрзалізниці», і вперше представники пенітенціарної служби мені сказали, що Юлія Володимирівна просить вас приїхати пізніше, бо вона не дуже може з вами говорити. Тобто вперше за рік і 8 місяців я почув від них таку новину, тому я попросив, щоб вони мене все-таки до неї провели, щоб вона мені це сказала особисто, щоб не було проблем і спекуляцій з боку пенітенціарної служби. Коли вони мене привели до кімнати, де перебувала Юлія Володимирівна, а це невеличка душова, душова кімната площею там близько 5 квадратних метрів, перше, що я побачив, коли я зайшов, чесно кажучи, в мене похололо в душі, бо мені здалося, що Юлія Володимирівна просто не жива, тому що вона лежала абсолютно повністю тотально бліда. Вона, на мої слова, на якісь звернення до неї просто не реагувала взагалі. Тобто, ну знаєте, навіть якщо людина погано себе почуває, вона якось реагує на звернення до неї. Тому я, от просто взявши Юлію Володимирівну за руку і відчувши, що рука тепла, я, чесно кажучи, просто подякував Богові. Але в цьому